Франківки. 23-й, що в Рівному, що в Сколюму. Йдемо троски намочити ножки. Ходи. Лазь. Хопа. Прикинь, люди купаються якось. Так, слизькі камінчики, слизькі, слизькі. Іди з мамою. Скоренько тут відео йде, ні? Все, зайшли. Листовий період 1 квітня по 10 червня щорічно заборонений. Міське озеро. Це гарно все прибрано. Тепер тікає гірська вода. Напевно, за розмірами десь гектара півтора-два. Цікаво, яка тут є риба. Прозорість, напевно, хороша. Гляньте, як чисто. Видно, не смітять. І прибирають посаджені нові дерева, це черешні. Лавочки кругом. Красота. А, вже бачу, що прозорість хороша. Сцена для концертів і величезне поле з волейбольною площадкою, поле для фестів. Дуже круто, або все по кругу гори. Яна, що високо? Давай, давай, їдь.
перший поріг пройшли. Карпати такі, то плюс 30, то вже дощик. Вода тече прямо з-під каменю. Але щоб люди не ламали ноги, переходячи річку, провели шланга. Ні, можеш сюди спуститись трохи. І такі потічки, куди не піди. Залізної води. Чекай. Бачите, все, де на що воно біжить, все стає такі ржі. І з-під такого каменю тече. Краса. Просто краса. Тут річка. Ось. Ось це неймовірно. Це ще замітили? Це нідянка. Дивись, скільки тих рибок, бачиш? Бач, гарно, правда? Комплекс «Золота форель». А ось цей ставок замурений карпами. Форелі, тут набагато чистіша вода. Плавають форельки. О, скільки їх.
Так, щоб зловити ту форель, нам дали отакі крокодили. І дали дерце. Крокодильчики. Так, дали кукурузку ви там наклеїли і розпасли дерце. Все, що ми ловимо, ми викидаємо. Ловимо, хватимо і жаримо. Кинулись. Зараз, каже, жінка зловить скоріше, як я. Ми бачимо, що там реально є рибка, але вона, я так думаю, що плює на все, що рухається. Те, що не рухається, вона не буде почекати. Красота неймовірна, гора. Ура! Мама, ми зловили! Так, забирай свою. Дивіться, яка красива. Прямиста. Давай на тата сфоткаєш. Але вона грам 250 на вищерну зловлю. Ну що? Ми її не з'їмо. Поясню. Ви ще знали таку? Шапарель. Крапочку, да, Мар'яна? У крапочку гарний, да? Коли до побачення.